62 минулого тижня, 120-го. Удвічі збільшилася кількість хворих на COVID-19 за останній тиждень. У Закарпатті погіршується епідеміологічна ситуація з поширенням коронавірусу. Всі закликання, зустрічання щодо вакцинальної кампанії, щодо єдиного фактичного механізму побороти епідемію, немає поки, крім вакцинації. Ми не можемо сказати, що у нас немає позитивних показників, у нас є позитивні показники, але на сьогодні, порівнюючи на мапі України, ми є одні з найгірших по кількості вакцинованих і по темпу приросту, як проходить вакцинальна кампанія. Є тиждень часу спрацювати так, щоб ми слідуючого тижня не було б нам ганьба не перед своїми дітьми, не перед внуками, що ми знову переходимо на онлайн-навчання, лише із-за того, що не могли старші дяді організувати процес вакцинації. Нестабільною залишається і ситуація з вакцинацією освітян. У лідерах антитопу по вакцинації – Рахівський і Тячівський райони. У розрізі міст найгірше вакцинуються у Хусті, найкраще – у Берегові. Як наслідок, 170 тисяч учнів краю можуть піти на дистанційну чи змішану форму навчання. Є школи, які мають нульовий відсоток. Це Солотвинський ліцей, Білоцерківський ліцей, Глибокопотіцький ліцей, тобто вся Солотвинська територіальна громада практично проігнорувала те, що треба провести щеплення. Нелипінська територіальна громада, Хуст територіальна громада, шановні освітяни, і можна ще називати цей період. Будь ласка, усвідомлено віднесіться до виконання своїх функціональних обов'язків. Пам'ятайте, що ми маємо справу з учнями, і не тільки учнями, і батьками, і ми відповідаємо за ту якість. Понад 229 тисяч щеплень виконано у краю, так 11% населення отримали першу дозу. 7 з гаком мають завершений процес. Наразі триває п'ятий етап. За підсумками серпня, порівняно з липнем, темпи вакцинації збільшилися всього на 19%. Область забезпечена вакцинами в повній мірі, тобто є достатньо, щоб наповнити мережу усіма продуктами. Якщо говоримо про розріз вакцин, то і комірнаті Pfizer, і AstraZeneca, і CoronaVac є в настільки достатній кількості. Наразі ми отримали більше 100 тисяч доз, що можна забезпечити його наявність на кожному пункті щеплення і в роботі кожного центру вакцинації населення. 217 пунктів щеплення, 15 центрів вакцинації у повному забезпеченні чекають на охочих щепитися. У Іршавській ОТГ пункти вакцинації є у кожній амбулаторії. Зокрема, у Іршаві він працює щоденно. Тут наявні три види вакцини – Pfizer, CoronaVac, AstraZeneca. Тримайте. 30 хвилин знаходитися в коридорі на території амбулаторії. Сумка, холодильник з холодовими елементами. Вакцина знаходиться у центрі, нам видають по потребі. По кількості пацієнтів, які до нас звернулися. Аби налагодити процес і попередити захворюваність, в ОТГ проводять просвітницькі заходи. На екрані у центрі міста транслюють соціальний відеоролик. Вплив вакцини пацієнтам роз'яснює сімейні лікарі. Особисто кожен сімейний лікар і медичні сестри звертаються до своїх пацієнтів і декларованих пацієнтів, закликають на щеплення. Обіцяють. У мене особисто 30% щеплено дорослого населення. Мене особисто. А так, приблизно 25% населення ще. Голова ОТГ розповідає, думки жителів з приводу вакцинації розділилися. Хтось вакцинується, інші вірять у поширені міфи. Процес іде, він іде природньо, тому що страх є до всього, це однозначно. Сьогодні ми забезпечили всім, чим можливо, щоб людина могла спокійно прийти в будь-який пункт лікарської амбулаторії, у будь-якому населеному пункті нашої територіальної громади і здійснити прививку, вакцинацію. Вакцинами ми забезпечені. Наразі в Іршавській амбулаторії вакциновано близько 30% пацієнтів закладу. У Довжанській ОТГ цей відсоток ще нижчий. Тут з вакцинацією готові навіть платити. Чиновники оголосили антиковідну лотерею і під новорічні свята розіграють грошові призи серед вакцинованих. В лотереї будуть приймати участь автоматично всі жителі Довжанської громади, тобто Довгого і оточуючих сіл, які пройшли дві вакцинації. Вони будуть автоматично введені в списки, які будуть розігруватися. В кінці року буде проведений розіграш із трьома призами. Один приз – 10 тисяч гривень, другий приз – 20 тисяч гривень і третій приз – 30 тисяч гривень.
У розіграші візьмуть участь всі жителі ОТГ, які вакцинувалися двома дозами. Ініціативу запровадити лотерею запропонували медики разом із підприємцями. Підтримали задум і чиновники, адже минулого року в ОТГ спалах коронавірусу підкусив більше половини населення. Тому що всі ми знаємо, як болісно проходять локдауни. Наш населений пункт стикнувся, наші жителі минулого року протягом фактично 2 місяців з сильним спалахом ковіду. Багато було негативних моментів, багато негативних наслідків. Ну і одна з вразливих верств, по якій вдарили локдаун, це були підприємці, які долучилися до цієї антиковідної лотереї. Жителям Довгого задум з лотереєю до вподоби, хоча і не впевнені, що це спонукає односельців щепитися. Важко сказати. Я кажу, хто хоче вакцинуватися, той не подивиться на то, чи платять за то гроші чи ні. Але я думаю, що буде плюс. Не обов'язково чимось мотивувати власне бажання для того, щоб бути здоровим. Розумію. Але якщо б було, то не потрібно наперед. Треба зробити, значить працюємо, значить робимо. А ну, хотілося б виграти. Лікарі, не покладаючи сил, працюють, аби здобути колективний імунітет. Разом з тим активізувалися і аферисти. У мережах одна з лікарів повідомила, що її печатку підробили і вже продають фальшиві сертифікати про вакцинацію. Мою лікарську печатку було підроблено, та на підробних міжнародних сертифікатах про вакцинацію не мій підпис. Про це я повідомила поліцію та надала їм докази про підробку. Ведеться розслідування. Дуже рекомендую тим, хто купує ці сертифікати, краще вакцинуватися, бо підробний документ не врятує вас від COVID-19. Залишається і частка людей, які й досі вірять у поширені міфи про вакцинацію і про щеплення, і чути не хочуть. А яка різниця, і так? Різниці немає, як хоч так, хоч так. Все, що теж вакцинуються від коронавірусу, теж саме і вмирають. Як за границю, так то єдно. Дякую. Та це не про пані Євгенію. Кілька місяців тому перехворіла коронавірусом. Жінка каже, перебіг хвороби був складним, ще важче далися їй наслідки. Тому вже записалася на вакцинацію. Я особисто це пережила. Знаю, як це і що це таке коронавірус. Я думаю, що досить важливо вакцинуватися, тому що це свого роду захист. Медики ж вкотре просять жителів не вірити у абсурдні міфи про вакцинацію, а натомість повторюють, щеплення – єдиний надійний метод вберегтися від поширення недуги.